Дрони атакують Росію, а за ними заледве встигає полювати їхнє ППО. Тож вибухів у РФ відбувається багато. Деякі здіймають справжній переполох серед місцевих. Про неспокій на території країни-агресорки розкажу вам у новому відео «Фабрики новин». Мене звати Наталія Мартинюк. Вітаю! Російські телеграм-канали повідомляють про гучний звук вибуху у підмосковних Люберцях. Місцеві жителі стверджують, що побачили спалах, а потім почули вибух у районі вулиці Камова, неподалік житлового комплексу «Літак». Пропоную подивитися фрагмент відео. А ось ще одне відео з камер зовнішнього нагляду. Тут щось начебто злітає в небо. Тож наступна версія усіх російських пабліків – отой вибух – це піротехніка. Пишуть, що ще й доволі потужна піротехніка. А в коментарях місцеві сумніваються. Зазначають, що гепнуло з такою силою, що дзвеніли вікна. Страшно було дуже. А ось ще один цікавий факт, яким поділилися в коментарях. Виявляється, що схожі гучні детонації для Росії вже норма. От повідомлення про вибух у Хімках. Цитую. «Дуже страшно звучало, але ніхто нічого не каже, всі мовчать». Кінець цитати. Два вибухи начебто чули під Зеленоградом. Звідти теж ніяких деталей. А от у Білгороді все як завжди. Усе добре, все стабільно. Безпілотники збивали, губернатор Гладков звітував, що нібито частини уражених дронів побили людям вікна, пошкодили дахи і паркани в районах області. У місті шукали бомбу. Пабліки писали, що територію сонячного годинника оточили, а на місці працюють спецслужби. От тільки чи було там щось? Далі телеграм-каналам, певно, стала нецікава ця новина. Взялися розповідати про інше. Наприклад, про те, що справжня надзвичайна подія сталася в селах Солохи та Орлівка. Там тимчасово відсутній зв'язок. Гладков зазначив, що аварійні бригади розпочнуть відновлювані роботи, але тільки після погодження з Міністерством оборони Росії. Поки Міноборони тільки пише, що їхня доблесна ППО уночі збила безпілотник над Брянщиною. Усього один. Одне з головних. Вчора відбулася неперевершена атака на Єськ. Це полювання на Азовську флотилію окупантів, пише радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. Він додає карту з відзначеними точками та коментує це так. Цитую. Вчора біля 16:00 з ділянки берега між Бердянськом та Приморськом партизани зафіксували на рейді декілька суден нецивільного вигляду. Точка 1. Вночі біля півночі наш БПЛА атакував судно біля порту Єськ. Точка 2. І воно попередньо відправилось у супровід крейсера «Москва». Зранку всю інформацію про атаку було видалено зі всіх пабліків окупантів. Складаючи докупи, схоже, що, як я писав попередньо, окупанти вирішили сховати ВДК у Єську, але щось пішло не так. Кінець цитати. То що, мінус одна баржа у путінських військ? Це чудові новини, чи не так? Нагадаю, що вчора відбулася перша атака БПЛА по аеродрому «Моздок» в Північній Осетії. Зазначу, що звідти злітали винищувачі, які випускали ракети по Україні. Відстань від об'єкта до кордону з Україною – близько 1000 кілометрів. Дивіться, як це було. Один із пропутінських пабліків опублікує фото збитого дрона і стверджує, що в Північну Осетію долетів український дрон Mugen 5 Pro, нібито запущений з акваторії Чорного моря в районі Одеси. Додають, що такий безпілотник розганяється до 150 км на годину і може летіти від запуску до точки прильоту 7 годин. Винищувач підбили вчора, 8 червня, на території аеродрому Ахтубінськ в Астраханській області Росії. Це литовище розташоване майже за 600 кілометрів від лінії бойового зіткнення. Розвідка публікує супутникові фото і наголошує, що на знімках видно, як 7 червня Су-57 стоїть цілий, а вже 8 червня біля нього з'явились вирви від вибуху та характерні плями пожежі, що виникли внаслідок вогневого ураження. Пошкодження Су-57 – це перший такий випадок в історії. Зазначу, що Су-57 – це найсучасніший винищувач Москви, який здатен використовувати для ударів ракети Х-59 та Х-69. На озброєнні повітряно-космічних сил країни-агресорки перебувають лічені одиниці вказаних бойових літаків. В НАТО такі винищувачі називають Т-50 «Фелон».
Серійне виробництво цих літаків в Росії, за даними Вікіпедії, почали ще у 2019 році. Його гордо називали «невидимка». Запам'ятайте цей факт, бо далі маємо чим вас здивувати. Уже у грудні 2020 року, напередодні повномасштабного вторгнення на території України, війська РФ отримали перший серійний екземпляр. Тоді Путін заявив, на стадії розробки у 2010 році вартість одного такого винищувача була 60 мільярдів рублів. Диктатор повідомив, що до 2028 року Су-57 буде укомплектовано три російських авіаполки. Та от ось цей Су-57 невидимка вже порушував повітряний простір України. Сергій Брачук, речник Української добровольчої армії «Південь», повідомляє, що цей винищувач гатив, зокрема, по Одесі. І що дивує, наші захисники цю невидимку помітили. Пропоную послухати пряму мову. Це той літак, який Росія називала невидимкою. І, власне, коли в перший раз ворог здійснив спробу прольоту цього літака саме в нашій локації, операційній зоні Одеса, його наші сили протиповітряної оборони перше невидимку помітили і супроводжували весь час його польоту. На бортах цей літак може нести Х-69, ту саму ракету, яка є модифікованою від Х-52, більш потужною, більш новітньою. То, власне, найголовніше, невидимка, якого ми побачили, супроводжували, і, власне, бачите, що наша розвідка вже повідомляє, що дістали його у місці базування. А місце базування – це аеродром Ахтюбинськ. Від лінії бойового зіткнення до Литовища, зазначають саме в ГУР, 589 кілометрів. Завдяки супутниковій карті можна і досі розглянути його територію, масштаби чималі. Та й придивіться, стільки різних літаків на ньому базується. А ще за 20 кілометрів від аеродрому знаходиться найбільший авіаполігон у Росії – головний літально-випробувальний центр Міноборони РФ імені Чкалова. Зауважу, що станом на травень цього року зафіксовано 256 втрачених літаків та гелікоптерів, що належали російським силовим відомствам та терористичним організаціям, у тому числі за межами території бойових дій. З них 126 літаків, 134 гелікоптери і ще тип одного авіасудна не встановлено. Буквально про кожен із них зібрана інформація у Вікіпедії. Українські сили не вперше знищують найтоповіші літаки російської авіації. Більше не літають один із 9 дороговартісний та унікальний літак радіолокаційного управління А-50 та повітряний командний пункт Іл-22М, який його супроводжував. Згодом білоруські партизани пошкодили другий з 9 А-50 на аеродромі Мачулищі. Вартість однієї одиниці за відкритими джерелами оцінюється в 330 мільйонів доларів. Ще один Іл-22 було знищено у червні минулого року під час заколоту вагнерівців. Під час війни росіяни також втратили кілька військово-транспортних літаків Іл-76, які використовуються для швидкого перекидання особового складу з місця постійної дислокації до зони бойових дій. І тільки один літак може перевозити 167 військових зі зброєю. У травні торік Росія також втратила вантажний літак Ан-124 – вартістю щонайменше 70 мільйонів доларів. Його було пошкоджено внаслідок вибуху на аеродромі Сеща у Брянській області. Аналітики Deep State пишуть про просування ворога в Часовому Яру та біля Володимирівки. Зазначається, що окупанти захопили майже всю територію кар'єру, що неподалік тимчасово захопленої Володимирівки. Ще просунулися у мікрорайоні Канал, що в Часовому Яру, а зелена зона змінилася на сіру в районі Степової Новосілки. Зетпабліки стверджують, що їхні війська захопили половину мікрорайону Канал в Часовому Яру. Українські джерела цього наразі не підтверджували. Та, судячи з карти Deep State, сіра зона дійшла практично до водного каналу, який є основною лінією оборони ЗСУ. Нині, за даними воєнкорів, в Часовому Яру йдуть важкі бої. Росіяни лізуть з усіх боків, та наші воїни тримаються. Відео, яке ви зараз бачите, опублікував один із пропагандистських каналів. Це путінська армія пересувається вулицями мікрорайону Новий. Подивіться, довкола суцільні руїни. Доброволець Станіслав Бунятов у своєму телеграм-каналі написав, що росіяни все активніше пишуть про підземну війну, як вони порівнюють з танком в Першій світовій. Зазначає таке, цитую:
зрозумів, що вся ця бурда пішла від Гази. Але український динамічний фронт – не стояча Газа, а наші поля, ліси та лісосмуги – 95% фронту. Звісно, успіхи у окупантів в цій області були, але чи здатні вони кардинально змінити хід війни? Однозначно ні. Нехай спробують прокопати тунель під каналом на іншу сторону часіка. А ми на це подивимось. Кінець цитати. Але є і добрі новини, додає боєць з позивним «Осман». Мобілізованим кадирівцям сьогодні добре дісталося. Тим часом інша частина диктаторських військ знову хоче йти на Харківщину. За даними Американського інституту вивчення війни, 7 червня бої тривали на північній схід від Харкова у Вовчанську, але підтверджених змін на лінії фронту не було. Російські війська на Харківському напрямку перегруповуються. Це, ймовірно, відбувається перед поновленням наступальних дій, пишуть в ICV. Про перегрупування заявив і речник Харківського групування військ України Юрій Пух. Цитую. 25 російських військовослужбовців залишили свої позиції на Липцівському напрямку, та що українські сили помітили невизначений елемент чеченського спецназу «Ахмат», який діяв у цьому районі як блокуючий загін. Кінець цитати. За даними Генштабу, минулої доби на Куп'янському та Лиманському напрямках відбито 15 атак російських загарбників у районах населених пунктів Синьківка, Піщане, Андріївка, Гриківка та Макіївка та поблизу населених пунктів Невське, Терни, Іванівка, Торське та Діброва. Ситуація напружена, продовжуються бої поблизу Невського та в районі Іванівки. За повідомленням Сил оборони, на цьому напрямку ворог втратив 87 осіб вбитими та пораненими. Знищено бойову броньовану машину, автомобіль та протитанковий ракетний комплекс. На Покровському напрямку наше угрупування відбивало 27 атак окупантів. 20 штурмових спроб росіян в районах Новоолександрівка, Євгенівки, Сокола, Новопокровського, Новоселівки першої та Яснобродівки відбито. Ще 7 атак ворога тривають, ситуація загострена. Зокрема, загарбники продовжують спроби прорватися з боку Очеретиного на Євгенівку і Новоолександрівку. Сили оборони вживають заходів для недопущення просування ворога вглиб нашої території. Нарешті напрямків суттєвих змін в обстановці не відбулося, йдеться у звіті Генштабу. Крім того, росіяни вкотре намагалися всіх обманути. Так, оприлюднили ось це відео – це бої на території села Глибоке на Харківщині. Пишуть, там ЗСУ пішли в контратаку, яку армія РФ нібито успішно відбила. Але що цікаво, ані Інститут вивчення війни, ані аналітики Deep State не підтверджують просування ЗСУ в районі Глибокого. Станом на сьогодні, 9 червня, загальні втрати російських військ становлять понад 518 тисяч особового складу з початку Великої війни. За даними ICV, резервів армії РФ недостатньо, аби проводити масштабні наступи одразу на кількох напрямках. Зазначається, що щомісяця Росія мобілізує понад 30 тисяч новобранців, проте цього достатньо лише для того, аби поповнювати втрати, оскільки вони чималі. І тільки за останні 24 години до них приєдналися ще майже 1300 путінських армійців. Сили оборони України знешкодили 2 ворожі системи ППО, 26 танків, ще 26 бронемашин, 37 безпілотників та 60 артсистем. Ось ще трохи гарного відео вам на кінець. Воїни підрозділу «Апачі» вгатили по ворожому засобу протиповітряної оборони. Це ЗРК «Оса», який окупанти ховали в ангарі. Це дуже важлива ціль, зазначають захисники, бо така оса полює на наші великі ударні та розвідувальні дрони. А ще вартість такого комплексу складає приблизно 10 мільйонів доларів. У Донецьку сьогодні гучно. В Петровському районі місцеві знімають все, що відбувається, фіксують, як ховаються. На відео чути звуки вибухів. У місті повітряна небезпека. Гляньте. Зетпабліки жаліються на скиди боєприпасів. Пишуть навіть, що є постраждалі. От на Покровському начебто поранений 53-річний чоловік, а на автостанції Трудовська
Від уламків ушкодження отримав місцевий, якому 39 років. Вчора по обіді в центрі міста теж щось горіло. Вже традиційно ті, хто там живе, все фіксують на телефони. Навіть переймаються, чи видно оту купу диму, яка підіймається. Вже щось горить. Народ, поки що. Не знаю, чи не видно, але не знаю, придає камера, ні? Про скиди боєприпасів із БПЛА почали писати канали Горлівки. А в тимчасово окупованій росіянами Макіївці сьогодні зустріли бавовну. Зняли навіть безпілотник, який рухався в небі над містом. Деталей не повідомляють, просто фіксують. А місцеві скаржаться, бо доводиться ховатися. На трасі Маріуполь-Донецьк цієї ночі навіть намагалися вчинити диверсію. Так, за повідомленням радника мера Маріуполя Петра Андрющенка, невідомий диверсант на вантажівці о 3-й годині ночі протаранив блокпост у місті Волноваха. Зазначається, що є постраждалі окупанти. Тенденція непогана. Давайте ще. Підсумував свій допис Андрющенко. На Луганщині, пишуть ЗМІ, нині теж гучно, але поки до подробиць не вдаються. Крим сьогодні теж в диму. На фото місто Феодосія, район очисних споруд. На півострові чомусь терміново і раптово зупинили будівництва. Так виглядає сьогодні майданчик для зведення льодової ковзанки. З паркану трансформаторної підстанції зняли навіть паспорт об'єкта, який вивішували до візиту путініста Аксьонова та фігуриста Авербуха. Тільки залишилися афіші. До шоу на льоду під назвою «Лоскунчик», яке мало б відбутися в цій будівлі, залишилося півроку. Може, шоу таке і скасують, бо, ймовірно, вже готується до висадки українського десанту? Принаймні, за даними різних медіа, є певні ознаки цього. Партизани руху АТЕШ продовжують фіксувати зведення фортифікаційних споруд по всьому Криму. Зокрема, на цих кадрах видно, як окупаційні війська облаштовують лінію оборони вздовж узбережжя Чорного моря. Швидше за все, командування російських військ, спостерігаючи за різким скороченням Чорноморського флоту, передбачає можливість висадки морської піхоти ЗСУ, адже на будівництво фортифікації потребує значних людських ресурсів, а людей для штурмів дедалі менше, зауважують в АТЕШ. Та й зараз в Криму знову неспокійно, кажуть, працює ППО. Та от нібито по ворожих цілях теж прилетіло. Чекаємо на деталі про можливе ураження чергового судна Чорноморського флоту Росії. Яскраве вогнище, гучні вибухи та десятки повідомлень про надзвичайну ситуацію на Білгородщині. Сьогодні по обіді в Білгороді було спекотно, галасно і тривожно. Російські пабліки один за одним почали повідомляти про приліт на території Білгородської області Росії. Одним із перших опублікували ось таке відео та фото стовпа чорного густого диму, який виднівся за десятки кілометрів. Подивіться. Згодом стало відомо про влучання та втручання в об'єкти російських військ. В селі Рокитне вгатили по складу боєприпасів. Там і досі чути детонацію. Місцеві чоловіки стоять, спостерігають. Жінки плачуть. Та що вони зробили? Що ти віде, парняка? Ой, мій. Тільки губернатор В'ячеслав Гладков пише, що це просто пожежа у нежитловому приміщенні. Постраждалих там немає, ба більше жителів прилеглих будинків перевозять на безпечну відстань. І вже голова району та оперативні служби на місці. Але ж ні, то ми бачили людей на місці, а чиновників та рятувальників, здається, ні. А в селі Безіменно дрон встановив на вежі зв'язку прапор України. Ще два дрони скинули вибуховий пристрій на автомобіль та адміністративну будівлю. Місцеві, їдучи в автобусі, активно обговорюють гарну бавовну за вікном. Кажуть, це точно-точно було влучання. Смотрите, как правильно это.
хоч прилетіло не скрізь, але чи не всі райони Білгородщини жалілися сьогодні то на обстріли, то на атаку безпілотників. Зет-канали повідомляють, що в місті Шебекіно після обстрілу пошкоджено 2 автобуси та автомобіль. У селі Муром внаслідок скидання вибухового пристрою з безпілотника пошкоджено 2 будинки. В них, цитую, вибито вікна, посічено фасади, пошкоджено паркани та покрівлі. Також пошкоджено машину, пишуть Росмедіа. А ще показують вирву. Кажуть, це в Новооскольському окрузі Білгорода. Зазначають, що в селі Піщанка вибиті вікна у будинку та комерційному об'єкті. Осколками посічені 2 автомобілі. У селищі Прибережний нібито вибиті шибки у 2 під'їздах багатоквартирного дому. Але губернатор Гладков обов'язково звітує. Системи ППО збили кілька дронів. Є навіть фотоуламка. Ракету «Нептун-МД» і ще 2 БПЛА нібито збили повітряні сили Росії лише за годину. З 9.30 до 10.30 ранку. Принаймні, так заявляє Міноборони країни-агресорки. А потім ще о 13.20, 13.55 та 14.40 працювало ППО над Білгородською областю. І зверніть увагу, раз на півгодини збивали по дрону. А поки партизани руху АТЕШ знайшли у військовій частині Тольятті Самарської області склад техніки. Повідомляється, що її окупанти збираються відправити до України на Харківський напрямок. На полігоні, за даними учасників руху, розміщено десятки САУ, вантажівок та танків. Що думаєте щодо побаченого та почутого? Напишіть свої думки у коментарях під цим відео. Не забудьте підписатися на Фабрику новин та поставити вподобайку цьому відео. До зустрічі!